Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. Сьогодні поліція Миколаївської області перевіряла повідомлення щодо замінування аеропорту, зоопарку та кількох культових споруд. На полігоні твердих побутових відходів у селі Весняне сталася пожежа. У Кобливому відзначили 231-ту річницю від дня заснування села. Сьогодні, 17 червня, до поліції надійшло повідомлення про мінування зоопарку, кількох культових споруд Миколаєва та міжнародного аеропорту, що у Новоодеському районі. На зазначених об'єктах працювали служби екстреного реагування. В Миколаївському зоопарку про мінування дізналися о 9:30, говорить адміністраторка закладу Раїса Коваль. Одразу ж почали евакуацію персоналу та відвідувачів. Під'їхала патрульна постава поліції і нам повідомила, що зоопарк замінірований. Хвилин 30 усі покинули територію зоопарку, під'їхали ще поліцейські машини, МЧС. Співробітників зоопарку 63 чоловіка вийшло і 44 відвідувачі. На території зоопарку працювали кінолог з собакою. Це вже другий епізод з мінуванням цього об'єкту протягом місяця. Миколаївець Євген Чуприна каже, не знає, що робити, чекати закінчення перевірки чи змінювати свої плани. Ідіотів вистачає? Ідіотів вистачає. Я припускаю, що це не зовсім нормальні люди, скажімо так. З якою метою це робиться, мені також не зрозуміло. Політичних мотивів я тут взагалі не бачу, комерційних тим паче. До чого тут взагалі зоопарк? Це місце відпочинку для людей. Хуліганство, пустощі, незручності для людей, адже ми прийшли просто відпочити. О 10:56 перевірку закінчили, вибухівку не виявили. В зоопарк почали впускати відвідувачів. Також евакуйовували людей з храмів Миколаєва в соборі Касперівської ікони Божої Матері, що на Садовій. Про мінування сповістили працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Було дуже дивно, йшла служба Божа, якраз читали Євангеліє, люди стояли, слухали Євангеліє. Ми побачили людину, яка йде до вівтаря. Перша була думка зупинити людину, але він сказав, що замінували храм. І ми, звичайно, були шоковані і послідували його наказу звільнити храм. Зразу була трохи паніка людей. Тепер вже більше заспокоїлися людей, але зразу, звичайно, страх, знаєте, все одно бере свої. Всередині було десь, напевно, людей 60, десь так біля 70. На території не було нікого, тому що всі були в храмі, бо тривало якраз богослужіння. Загалом у Миколаєві перевіряли інформацію щодо замінування культових споруд у всіх районах. Інформація не підтвердилась в жодній з церков міста. Щодо мінування міжнародного литовища, станом на 11-ту годину телефоном говорить директор аеропорту Федір Барна. У нас сьогодні вихідний день по регламенту, аеровокзал зачинений. Це під відеоспостереженням, люди евакуйовані всі, працівники, всі заходи безпеки прийнято. Поліція на місці, МЧС на місці, чекаємо зоотехніки. Обшуки на всіх об'єктах закінчились о 16-й, коментує речниця Нацполіції Марина Калина. У результаті обстеження вказаних об'єктів і прилеглої території жодних предметів або пристроїв, які б могли становити загрозу життю і здоров'ю громадян, не виявлено. Події внесено до єдиного обліку і є доба для прийняття рішення. Катерина Балєєва, Ніна Булох, Ігор Чорний. Новини UA Миколаїв. Нагадаємо, фіктивні повідомлення про мінування у Миколаєві та області розпочались 27 травня з Національного університету імені адмірала Макарова. Протягом наступного тижня анонім повідомляв про мінування готелів, Южноукраїнської атомної електростанції, греко-католицького храму та зоопарку. Аналогічні ситуації простежуються по всій країні. Олексій Джаяні, керівник підрозділу Служби безпеки України, говорить, хто зазвичай повідомляє про замінування. Які перебувають дуже часто у вогонному стані, спині. Далі йдуть клієнти, котрі навесні або восени здійснюють замінування, це, скажімо так, психічні хворі. За даними Служби безпеки України, найбільше повідомлень про замінування у Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі та Львові. Зокрема, торговельних центрах, аеропортах, лікарнях, вокзалах та метро. Цьогоріч в Україні розкрили 129 справ. Якщо перший раз від 2 до 6,
років позбавлення волі, а за повторний прояв від 4 до 8. Вчора, 16 червня, о 16.05 рятувальників повідомили про займання на полігоні твердих побутових відходів комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» на вулиці Новій у селі Весняне Миколаївського району. На місце виїхали чергові відділення 2-го і 19-го державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Горіло сміття на орієнтовній площі 2000 квадратних метрів. За допомогою підручних засобів та подачі водяних стволів рятувальники локалізували пожежу о 17-й годині. Працювало 11 людей та задіяли 3 автомобілі. Ще 2 бульдозери надало комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс». За їх допомогою засипали сміття шаром ґрунту. У Кобловому, що у Березанському районі, відзначили 231-ту річницю села. На березі Телігульського лиману влаштували екофест. Облаштували сцену, локації з майстер-класами та виставками декоративного ужиткового мистецтва. Прийшла на свято з донечками 36-річна Ірина Барабуля. Живе у Кобловому з народження. Розповіла, за що любить село. Я народилась тут. Вже народила 2 дітей. Працювала в школі, зараз не працюю вже. Взагалі, з самого народження. Дуже подобається, тому що це моє рідне село. Я думаю, воно найкраще. В рамках заходу влаштували конкурс на кращу юшку. Участь взяли 5 сіл. 38-річна Оксана Радашова приїхала з Вогового. Ділиться секретами приготування своєї страви. Робимо уху нашу, таку інтересну, специфічну. Розкажу один секрет, лучше уха із петуха. Уха не вийде без м'яса, вона не буде така вкусна. Інна Жихарєва приїхала з родиною та друзями з Морського. Готують класичну уху. Рибу для страви ловила з чоловіком самостійно. Ми з мужем самі наловили риб. Ми з чоловіком самі наловили рибу, почистили, ось сьогодні будемо варити. Це класична уха з бичків. З бичка найсмачніша уха. Це перевірено часом. Ніяка річкова риба не зрівняється з морським бичком. Юшка з печінкою бичка, вона буде дуже смачна, навариста. Оцінюють смакові якості юшки гості фестивалю. Ось це друга юшка, яку я куштую, але я не буду говорити, чия вона. По-перше, тут рибка вже з'явилася. Перед цим мене пригощали тільки юшкою. І вона не дуже солона. Я не люблю солоне. Святкування Дня села у стилі екофесту влаштовують у Кобловому вдруге. Чому обрали такий формат, розповів Коблівський сільський голова Володимир Панич. На сьогоднішній день ми, мабуть, це започаткували із того, що в нас тут екологічні території, які ми повинні показувати людям, що вони в нас є. Сьогодні наш Телігульський лиман – один із самих чистих водойомів Європи. І ми започаткували таку ідею як екофест, то є все, що зв'язано з екологією, повинні розвивати, щоб більше запросити до нас і туристів, і бажаючих відвідати наші місця. До фестивалю долучилася Коблівська байкерська спільнота. 40 байкерів приїхало мотоколоною з селом. Роблять зупинку біля Свято-Троїцької церкви, аби отець Анатолій освятив мотоцикли. Я хочу вас благословити, щоб ангел-охоронитель ішов попереду вас, показував вам дорогу. П'ятдесятирічний байкер Руслан Хімченко приїхав на фестиваль з Одеси. На мотоциклі їздить 5 років. Каже, на захід запросили друзі. Дуже великий праздник, присвячений 231-й річниці Коблева. І ми вирішили проявити свою повагу, так як ми тут буваємо часто, і приїхали. Тим часом на березі лиману триває святкова програма. Місцеві творчі колективи демонструють свої вміння. Чотирнадцять кілометрів на велосипедах подолали Маргарита Короткова та Сергій Гільченко, аби відвідати екофест у Кобловому. Приїхали з Одеської області. Дізналися соціальних мереж, здається, в Фейсбуці побачили афішу, що буде екофест, у Коблова день народження. Вирішили на велосипедах проїхатися сюди, з Южного. Враження дуже приємне, відпочивають люди, їжа є, напої, все дуже добре, як
поруч лиман, можна скупатися, якщо дуже жарко. Дуже-дуже приємно, я в перший раз на цьому фесті. Усього на екофесті облаштували 25 локацій. Захід тривав до 22:30. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко завтра, 18 червня, розпочне виступи на турнірі серії «Прем'єр» у Великобританії, який триває з 15 по 23 червня у місті Бірмінгем. 32-й номер світового рейтингу зіграє проти 80-ї ракетки планети представниці Великобританії Дженніфер Брейді. У разі перемоги українка зустрінеться з переможницею матчу між австралійкою Ешлі Барті та хорваткою Донною Векіч. Нагадаємо, призовий фонд турніру Nature Valley Classic складає 1 600 000 доларів. На цьому у мене все. Наступний випуск новин очікуйте вже завтра о 7:30. Я ж з вами прощаюся. До зустрічі у ефірі.